Добровольчий батальйон Львів охороняє Дебальцеве, звільнене від терористів. Бійці кажуть, жителі, які повертаються до рідного міста, потребують захисту не лише від проросійських бойовиків, а й від мародерів. Після боїв місцеві бачать пограбовані домівки і крамниці. Часом ставляться до військових із пересторогою та здебільшого дякують за звільнення міста. Було дуже дивно. Ми йшли от трошки вище по цій вулиці. Виходить жінка до нас. Слава Україні, героям слава. Ну то поговорили з нею, проходимо трошки далі. Ми перший раз дивимося. Смерть Бандера. Ну наскільки тут все різне відношення. Є багато людей, які дуже добре відносяться до нас. Ми йшли тут в патрулі, підбігає до нас маленька дівчинка і дає якісь папірчики, і собі розвернулася і побігла. Ми ті папірчики розгорнули, а там малюнки за Україну, там ми вас любимо, підтримуємо. Поки та дівчинка тут є, то тут варто знаходитись. Та дівчинка – це майбутнє України.